Саме на такій мажорній ноті розпочали свою концертну програму колективи Смілянської дитячої музичної школи номер 2. Виступали учні-викладачі відділу духових і струнних інструментів. Сольно, дуетами, групове виконання. Всі номери програми були ретельно підготовлені та старанно виконані. Не побоялися учні-викладачі музичної школи взятися за відомі композиції, тож глядачі почули парад хітів. Виступали учні молодших і старших класів. Кожен хотів поділитися з глядачем, що вже вміє і як відчуває музику та свій інструмент. Звичайно ж, найбільш вражаюче прозвучали музичні композиції у виконанні оркестру учнів і викладачів дитячої музичної школи номер 2 під керівництвом Олександра Гомонюка. Це унікальний колектив на теренах Сміли.
приїхали підтримати колектив відділу духових і струнних інструментів і випускники Смілянської дитячої музичної школи номер 2. Підтримуємо, пишаємось нашими талановитими юними музикантами та їх наставниками. Цим дітям випало на долю нелегке випробування – зростати в час війни. Від того подібні концерти ще більш приймають. Бажаємо цим хлопцям і дівчатам віри в себе, великих успіхів, щасливого майбутнього під мирним небом України.